Усі пункти пропуску на кордонах із Румунією та Польщею розблоковані, але на міжнародній трасі до КПП Сірет Порубне і досі місцями залишається сільгосптехніка. Її з дороги не забирають, принаймні поки що. Про це нашій кореспонденції Ользі Лучик розповіли водії українських вантажівок. Наразі черга з ваговозів на в'їзд до України невелика, на кілька кілометрів. Прикордонники працюють у посиленому режимі, аби кожну фуру оформити якнайшвидше. Репортажі з західних кордонів далі. Ми на КПП Порубне. Тут закінчилося тижневе блокування руху вантажівок румунськими фермерами. Нині проїзд в обидва боки вільний. До шлагбаума на КПП прямує водій Олексій. Йому довелось через блокаду чимало простояти на кордоні. Нині щасливий, що повертається додому. Мерзли, стояли 5 днів. Ну, а зараз нормально, зараз добре. На тепер водії вантажівок безперешкодно перетинають кордон. Станом на сьогодні всі пункти пропуску на кордоні з Румунією розблоковані повністю. Рух здійснюється в штатному режимі, як на в'їзд, так і на виїзд. Для прикладу, в пункті пропуску Порубне за минулу добу було оформлено всього понад 1500 транспортних засобів, з них 650 вантажних. Що стосується Красноїльська, то тут теж показники стабілізувалися, скажімо так, і це в районі 200 вантажних транспортних засобів. І хоча роботи багато, ніхто не скаржиться. Трошки більше уваги треба приділити і вантажному напрямку. Василь повертається з Грузії уже тиждень, як в дорозі. Всі ставлять палки в колеса в Україні. Що думати? Нас ніхто не любив і не любить. Тому що ми стали дуже багаті люди. Тим часом румунські фермери повністю свою техніку з дороги не забирають, розказують водії українських ваговозів. Збоку стояло, але поліція все там контролює. А техніка ще стоїть? Так, ну і збоку. Ніхто там вже ніяких преград не має. І якщо на в'їзді до КПП сільгосптехніка стоїть обабіч дороги, то у самій Румунії протести не вщухають. Тут розблокувало, біля Бухаресту ще були трактори, і біля Романа теж їхали. Ну, небагато, але ну, фури пропускали так, трохи пробка була все одно. Румунські фермери наразі звернулися до влади з новою вимогою щодо імпорту з України. Вони чекають рішень на рівні ЄС, котрі б забезпечили виживання європейських фермерів. І вже сьогодні, 23 січня, ЄС ухвалюватиме відповідне рішення. Румунські аграрії пропонують контролювати ввезення продукції, товар має бути зважений, дані внесені у систему і доступні усім зацікавленим. Кожна поставка має вирушати саме туди, куди заплановано і в повному обсязі. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».